на Суспільному «Тема дня». Добрий вечір. 17 березня уряд прийняв рішення про заборону пасажирських перевезень та обмежив кількість учасників масових заходів 10 особами. Як виконуються вимоги щодо роботи громадського транспорту у Хмельницькому в умовах карантину? Які заходи для запобігання розповсюдження коронавірусної інфекції проводяться у міському транспорті? Про це ми будемо говорити з виконуючим обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Хмельницької міської ради Сергієм Шепаревим. Вітаю вас, пане. До участі в програмі ми хотіли запросити Віталія Дзюбу, начальника управління Укртрансбезпеки у Хмельницькій області. Одначе він відмовився навіть від телефонного коментаря. У студії для вас працює ведуча Алла Самойленко, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Тема дня транслюється в мережі Facebook, на сторінці УА «Поділля». Там ви можете ставити свої запитання або залишати коментарі. Номер студійного телефону ви бачите на екрані. Ми працюємо наживо. Пане Сергію, що змінилося від сьогодні у роботі міського транспорту? Від сьогодні дійсно зміни в транспорті є. Це, в першу чергу, виконання заходів щодо запобігання коронавірусу. З 12-ї години вступила в силу постанова, і даною постановою обмежено рух громадського транспорту, а саме кількість пасажирів у громадському транспорті не більше 10 чоловік за одну поїздку. Дійсно, дане обмеження вже вступило в силу. Ми провели відповідні оперативні наради з керівниками транспортних підприємств. Попереджені всі водії про відповідальність попереджені. І кондуктори громадського транспорту також попереджені. Тобто для мешканців міста Хмельницького ми хочемо повідомити, що це не є наше бажання, це є виконання заходів, це виконання постанови Кабінету міністрів про обмежені заходи щодо запобігання розповсюдження інфекції коронавірусу. Оті 10 пасажирів, які можна одночасно перевозити транспортним засобом, це вимога абсолютно до всіх видів громадського транспорту. Абсолютно до всіх видів громадського транспорту, які курсують в місті Хмельницькому. Сьогодні, пару годин тому, на одній з вулиць Хмельницького пасажири, мешканці Хмельницького, завадили руху транспорту. У нас є відео очевидця. На зупинці водопровідна пасажири перекрили дорогу, тому що дозвіл дається тільки на 10 перевізників. 10 чоловік мають право переїжджати, тому люди не згодні з цим явищем і тому зупинили цей захід. Доброго дня. А чому перекрили? Що таке? Хто скаже щось, два слова? Чому? Беруть людей, випускають. Я ще знаю. За минуло 15, як а хто затримав тролейбус? Вони дзвонили. Ну, там деякі змінилися. Викликали поліцію, так? Викликали. Він другий раз перезвонив директору, сказав всі. А ви водій тролейбуса, так? Так. Да. Скажіть, будь ласка, а чого зупинили? Що таке? Так, 10 чоловік. Це постанова чия? Кабінету міністрів, мера і нашого директора. Пане Сергію, як прокоментуєте це відео? Ну, я хочу прокоментувати це таким чином, що, по-перше, це вимога саме направлена на запобігання розповсюдження коронавірусу. І на безпеку пасажирів. І на безпеку саме мешканців, пасажирів і мешканців міста. Тому свідомість саме мешканців повинна бути на першому рівні. І люди повинні усвідомлювати, що даними діями
денними діями, вони перешкоджають, по-перше, роботу громадського транспорту, по-друге, вони перешкоджають саме забезпеченню безпеки мешканців міста. Дані дії, вони є адміністративна відповідальність. Адміністративна відповідальність покладена, по-перше, як на водіїв, які не виконують заходи безпеки. Передбачено штрафні санкції, штраф на фізичну особу або на водія, якщо не буде виконувати, покладається 1000 неоподаткованих мінімумів, тобто 17 тисяч гривень. Це на водія. Також саме дана штрафна санкція може бути направлена і до пасажира, який не виконує саме ці заходи. Це не тільки водіїв стосується. Мешканці повинні усвідомити, що так же само, якщо вони будуть порушувати вимоги законодавства, водій має право викликати наряд патрульної поліції. Як ми бачимо, і відповідно, там... да, і відповідно буде притягуватися до відповідальності саме той пасажир, який перешкоджає відповідній роботі. Такі, ну, як ви сказали, несвідомі жителі Хмельницького, тільки на Старокостянтинівському шосе були, чи десь ще проявили активність? Проявляються такі випадки, але проте роз'яснена робота проводиться. Ну, на сьогоднішній день вже було зафіксовано два таких випадки. По Староконстантинському шосе перший випадок, да, наступний випадок був це на тролейбусному маршруті номер 5. Проте там більш скоріше і мирно розійшлися. Но люди повинні розуміти, що якщо будуть перешкоджати даним перевезенням, то транспорт змушений буде взагалі зупинитися. Як змінилася кількість транспортних засобів на маршрутах від сьогодні? Щодо загалом, про заходи, які от взагалі і скорочені, і не скорочені, про всі заходи, які на сьогоднішній день вживаються для запобігання, з минулого тижня вже розпочато прибирання транспортних засобів дезінфікуючими засобами. Хочеться людей повідомити, тому що є на сьогоднішній день інформація про нібито якусь хлорку, нібито якісь інші розчини. Ми хочемо це фактом, що ми провели відповідну нараду з працівниками санітарно-епідеміологічної служби. Відповідно до їхніх рекомендацій на сьогоднішній день підприємствами перевізників придбані такі засоби, як дезактант і Бланідаз-300. Це відповідні розчини, які робляться 1% розчини для прибирання транспортних засобів. Це ті засоби, які дієві, які не шкідливі для здоров'я громадян, і ними ми проводимо прибирання. Ми ще поговоримо більш детально про те, як дезінфікуються транспортні засоби. А от щодо графіків руху. Була така інформація, що деякі маршрути скасовані і деякі транспортні засоби не будуть їздити пасажирські. Дійсно, сьогоднішнього дня в нас на маршрути міста не вийшли такі автобусні маршрути, як 21-й, 22-й, 51-й, 2-й автобусний маршрут, 19-й і 55-й. Це великогабаритні чи з якоїсь іншої 19 причини? 19-й, 55-й – це середній клас, а ті транспортні засоби – це дійсно великогабаритні транспортні засоби. А чому вирішили скасувати? Ну, по-перше, йде обмеження, по-друге, відсутність пасажиропотоку. Наразі підсилено інші маршрути, підсилено малими транспортними засобами. По суті, дані обмеження прийняті були з відсутністю пасажиропотоку, тому що мешканців ми бачимо суттєво на протязі запровадження даного карантину, ми бачимо суттєве зменшення. З кожним днем пасажиропоток зменшується. Люди усвідомлюють, менше користуються громадським транспортом. Хто буде контролювати дотримання вимог? Дотримання вимог, в першу чергу, обов'язки по перевезенню пасажирів, в першу чергу, буде контролювати підрозділи Національної поліції і безпосередньо підрозділи Укртрансбезпеки, ну і, відповідно, управління транспорту і працівники контрольної служби комунального підприємства «Електротранс». Управління Укртрансбезпеки, співробітники вже почали перевірку? Так, на сьогоднішній день вони розпочали роботу, ну,
і як по місту, так і в першу чергу по області, тому що дана постанова, яка обмежує заходи пересування, по місту Хмельницькому вона передбачає, тобто по містам вона передбачає обмеження до 10 осіб, а по загалом вона передбачає скасування загалом міжобласних і міжрайонних рейсів. Тому, відповідно, в першу чергу вони розпочали роботу свою саме на обласних і районних маршрутах. У нас відбулись зміни у роботі громадського транспорту пасажирського. В сусідніх областях зміни у роботі громадського транспорту дещо відрізняються від тих, які запроваджені в нашому місті. До прикладу, у Луцьку сьогодні виконавчий комітет міської ради прийняв рішення щодо повного припинення роботи громадського транспорту, тобто руху автобусів і тролейбусів. І триватиме це до закінчення терміну карантину. От на екранах це рішення. У нас таке питання не розглядалося? Ну, в першу чергу, наше завдання – це забезпечити все ж таки ті заклади, в першу чергу, і медичні заклади, тому що люди працюють, це і інші комунальні структури. Тому робота припинення роботи громадського транспорту наразі не розглядається. Проте хочеться повідомити, якщо будуть траплятися такі випадки, ми також розглядаємо питання щодо призупинення роботи громадського транспорту. Якщо випадки перешкоджання, саме запобіганню розповсюдження коронавірусу, будуть відбуватися. Тобто випадки перешкоджання нормальній роботі громадського транспорту в умовах карантину? Наразі транспортні засоби скориговані в графіки руху, транспортні засоби зменшено відстої на кінцевих зупинках, робота йде належним чином. Кількість електротранспорту ми не зменшили. По автобусних маршрутах, якщо ми зменшили великогабаритні автобуси, то в нас відбулися збільшення на деяких, на певних маршрутах, на центральних маршрутах, саме малого і середнього транспортного засобу. У Чернівцях до стабілізації епідемічної ситуації призупинено надання пільг на безкоштовний проїзд у громадському транспорті для певних груп населення. Таке рішення 17 березня на сесії було прийнято на сесії Чернівецької міської ради. І міський голова Чернівців Олексій Каспрук зазначив, що це вимушений обмежувальний захід, який спонукатиме людей похилого віку, які є групою ризику і найбільш вразливі до коронавірусу, менше пересуватися містом і залишатися вдома. Пільговий проїзд у тролейбусах та маршрутках буде відновлено після стабілізації епідемічної ситуації. У нас як? Наразі ми хочемо також звернутися до даної категорії населення. В першу чергу, щоб вони усвідомлювали, що їхня група – це найвразливіша група населення. Тому, в принципі, питання таке також розглядається. Але ми хочемо, щоб люди самі усвідомлювали і якби умога найменше користувалися громадським транспортом. Звичайно, в першу чергу це і економічна доцільність, тому що обмеження до 10 осіб, ми це чудово розуміємо, що втрата економіки – це, звичайно, велика. Але в першу чергу ми хочемо саме людей, щоб вони самі розуміли про обмеження від поїздок. Люди самі повинні з розумінням віднестися, тому що це, по-перше, і їхнє здоров'я, і, по-друге, це, не дай Боже, вони зможуть стати розповсюдниками даного вірусу. У тих же Чернівцях транспорт хоч і пересувається містом, але за графіком вранці і ввечері. Наразі в нас обмеження по роботі транспорту не відбулися. Ми, я ж що і повідомляю, ми збільшили графіки, кількість графіків. Транспорт не відстоюється, тобто у разі закінчення маршруту декілька хвилин на відпочинок водія і знову по графіку. Це саме для того, щоб якомога найбільше перевезти мешканців. Чи не спілкувалися ви, представники міської ради, з представниками бізнесу, з директорами підприємств стосовно того, аби вони організували довезення працівників своїм службовим транспортом, такі спеціальні перевезення організували?
Є така потреба? Саме перевезення... Тих, хто працює на їхніх підприємствах. На їхніх підприємствах? Так. Ну, керівники підприємства, всі транспортні підприємства, вони забезпечують доставку своїх водіїв на підприємство. Тобто в даному випадку працюють завжди чергові транспортні засоби, які забезпечують доставку пасажирів, тобто водіїв на підприємство. Щодо спілкування, ми спілкуємось на сьогоднішній день по декілька разів на день, тому що йде процес закупівлі оброблюючих матеріалів, йде процес закупівлі засобів особистого захисту. Робота йде дуже, дуже оперативно. І на сьогоднішній день всі підприємства забезпечені повністю засобами дезінфекції. І, відповідно, робота проводиться як на підприємствах щоденно, це при виїзді і при заїзді на підприємство. Крім того, проводиться дезінфекція транспортних засобів на кінцевих зупинках протягом дня. Ну, от є певні вимоги до проведення дезінфекції. Як часто вона робиться? Ну, в транспортних засобах. То, що я кажу, що проводиться зранку при виїзді, ввечері на заїзді і протягом щодня. Так, звичайно. І кожного дня вона проводиться ще, тобто на протязі дня вона проводиться на кінцевих зупинках. Хто цим займається? По комунальному підприємству займаються працівники комунального підприємства. По приватному транспорту наразі ми співпрацюємо з центром зайнятості, і працівник центру зайнятості надав нам людей, які проводять обробку транспортних засобів. Нам провели роз'яснювальну роботу, нам провели роботу, як робити розчини відповідні на відсоткові. Нам повідомили, точніше, нам надали перелік матеріалів, які необхідно нам закупити. Наразі всі ці заходи виконані, всі працівники забезпечені засобами захисту особистого і забезпечені засобами дезінфекції. Робота проводиться. І як ви зазначили, ці засоби, якими проводять дезінфекцію, вони не шкодять пасажирам? Це спеціальні засоби, які дозволені Міністерством охорони здоров'я і ті засоби, які нам рекомендували безпосередньо працівники санепідємслужби. А щодо безпеки водіїв і кондукторів, вони забезпечені засобами особистого захисту? Засоби особистого захисту – це водії і кондуктори на сьогодні забезпечені відповідними масками і забезпечені перчатками. Саме люди, які контактують з грошима, також це перевіряється. Щоденно працівниками управління проводиться перевірка на лінії, саме виконання водіями цих заходів. Це ми говоримо про комунальний транспорт, про приватний? Це про весь транспорт. Там теж це так, все суворо. Так. І хто там контролює приватних перевізників? Ну, працівниками управління перевіряється повністю весь транспорт, як приватний, так і комунальний. І крім того, саме керівники приватних підприємств, вони також долучаються до цієї роботи, тому що всі засоби особистого захисту, вони були придбані приватними перевізниками, як приватним, так і комунальним підприємством. Вони поступово ще докупляються, тому що йде це оборотний матеріал, він поступово докупляється. Наразі з цим у нас питань немає. Всі забезпечені засобами особистого захисту. Якщо говорити про схеми руху громадського транспорту у Хмельницькому. Ну, були у нас певні напрямки, де і, скажімо, і в нормальні часи, коли не було карантину, транспорт рухався не так, як це хотілося би пасажирам. Скажімо, в Раково. Зараз набагато погіршила ситуація, чи вона... Ну, маршрути в нас наразі не змінені. Єдине, завтра ми будемо запроваджувати деякі зміни. Це по тролейбусних маршрутах, це з метою збільшення, точніше, не збільшення, а зменшення інтервалу руху. Завтра буде запроваджено такий варіант, як Озерна, вулиця Стара міська, транспорт, і, відповідно, Стара міська, завод «Катіон». Це 11-й маршрут на сьогоднішній день нас получав дане сполучення. Його буде поділено на дві частини для того, щоб саме зменшити інтервал руху.
даним завтрашнього дня ми плануємо таки задіяти. Відповідно, будемо дивитися і спостерігати за даним напрямком роботи. Скажімо, якщо говорити про такі довгі маршрути, з Озерної до Катіону? Ну, про довгі маршрути, то що я кажу, один із тих маршрутів. З завтрашнього дня ми його будемо ділити на дві частини, відповідна кількість транспортних засобів. Ну, по розрахунку зменшується інтервал руху. Тому, в принципі, по довгих маршрутах є вірогідність, що ми будемо скорочувати або ділити на дві частини маршрути. На сьогоднішній день наша задача – максимально зробити максимальну частоту поїздок, транспорту, ну, тому і вирішуємо деякі такі шляхом скорочення, шляхом розірвання маршруту на дві частини. Водіїв вистачає? Ну, водіїв, на жаль, нас не вистачає. Це не тільки питання коронавірусу, це була загальна проблема. На сьогоднішній день також є проблема щодо водіїв, які також або на лікарняни йдуть, або є люди, які також лякаються, які відмовляються. І відмовляються від роботи. Ну, по суті, робота керівники підприємства стримують даний напрямок. Ну, потреба в водіях є, вона, звичайно, є як і в водіях, так і в кондукторах. Транспорт з якої години починає? В залежності від графіка, ну, в середньому від 6-ї години починають виїзд робити. А ці маршрути, які нещодавно запровадили, 4А, вони працюють? Вони працюють, так. Вони працюють. Також 3 одиниці на 4-му маршруті працює, і 1 одиниця на сьогоднішній день працює на 4А маршруті. Всі тролейбусні маршрути всі працюють, всі транспортні засоби від 72 до 76 одиниць щоденно працюють на маршрутах. Ще досить довго буде тривати карантин до 3 квітня. Вистачить сил? Тут питання не вистачить сил, тут питання необхідності. І це будемо, треба робити. Да, і будемо прикладати всі зусилля для того, щоб ми максимально забезпечили як потребу населення, так і захист від розповсюдження інфекції. Ну, ми з вами поговорили про те, як працює транспорт у місті Хмельницькому. Я вам дякую за ту інформацію, яку ви надали. Можете звернутися до містян з якимись рекомендаціями, побажаннями? Хочеться звернутися дійсно до пасажирів міста Хмельницького, щоб вони з розумінням відносилися до заходів, які вводяться, щоб вони з розумінням відносилися до обмежень, які вводяться, тому що це потрібно, по-перше, в першу чергу це потрібно нам самим для захисту як себе, так і своєї родини. Ну і відповідно то, що я казав, що люди, які підпадають під зону ризику, щоб вони якомога максимально обмежувалися користуванням громадського транспорту. Нашим глядачам хочу нагадати, що зміни торкнулися не тільки міського пасажирського транспорту, але і міжміських автобусних сполучень, а з 18 березня ці обмеження торкнулися і потягів. Про це Оксана Ситницька, заступниця голови Хмельницької обласної державної адміністрації, повідомила на брифінгу. На сьогоднішній день, відповідно постанови Кабінету міністрів України, дозволяється тільки перевезення в рамках населених пунктів. Усі міжобласні, міжрайонні мають закритися. Але вчора піднімалося питання на засіданні ТЕБ-ТНС, як бути щодо осіб, які, наприклад, працюють в закладах комунальної власності, і в тому числі про лікарні мова йде, тому що дуже багато, наприклад, в обласній лікарні, в інфекційній лікарні піднімалося питання, є працівники, які працюють в районі, їм треба добиратися. Тому дано завдання опрацювати дане питання з перевізниками щодо перевезення саме, ну таке, скажімо, називаємо його цільове, пасажирів для виконання своїх посадових, службових обов'язків. Дане питання опрацьовується за дорученням.
комісії, яке відбулося вчора. Тобто прості громадяни не зможуть скористатися тим? Ну, фактично сьогодні заборонено так сполучення і перевезення між областями. Дуже сподіваюся, що хмельничани дослухаються до рекомендацій пана Сергія. Час теми дня вичерпався. Дуже бажаю вам бути здоровими і берегти себе. До зустрічі у наступній темі дня.